Завдяки весні з-під холодної землі, тягнучись до сонця, пробились перші паростки символа Карпатських гір Едельвейса, або ж, як його ще називають, шовкової косиці. На жаль, слова з пісні Івана Поповича «Едельвейсом цвіте Закарпаття моє» вже відійшли у далеку минувшину, оскільки ця рослина похижацьки винищена людьми і давно поповнила список Червоної книги України. Саме з високогірної білотки Альпійської або Едельвейса розпочинається навчально-пізнавальна стежка Ужгородського державного лісового господарства, яке знаходиться в селі Кам'яниця. Створена стежка для ознайомлення з червонокнижними видами та підняття екологічної свідомості громадян. Частими її відвідувачами є учні Кам'яницької загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, більшість з них – члени шкільного лісництва. Там зараз в горах лежить ще сніг, на Говерлі, на Петросі, на тих хребтах. І під ним, там під снігом Едельвейс, він ще спить. А тут теплота, він перенесений сюди, зійшов сніг, і вже, бачите, пробиваються маленькі ростки. Едельвейс вже проснувся, він вже росте, починає рости. А той, що там в горах, він ще довго буде під снігом лежати. Зато тут він скоріше виростає, правда, і потім його треба поливати, бо засуха, там в горах нема такого. От. Але це тут вона росте, і роки, до речі, він один із перших експонатів нашої навчально-пізнавальної стежки, і ні разу не доповнювався, не мінявся. Він росте вже, считайте, 6 років. І цвіте? І цвіте, кожен рік цвіте, 5-6 квіток є. Але якось гарно, його, ніхто тут його не збере. Правда, одна умова. Всі квіти я вдобряю, вносимо в дорогу, та ви допомагаєте входити. А на нього нічого. Він не любить ніяких, він не переносить удобрення ніякого. Будь-яка хімія його вбиває зразу. Згадану екологічну стежку наповнює 60 видів червонокнижних рослин. Особливе місце відводиться першоцвітам. Ну ось ми зараз на грядці підсніжника білосніжного. Це перший провісник весни. Вони перші з підснігу виходять на сонечко весняне. От бачите, вже який час, середина березня, вони вже практично відцвітають. От. В Червоній книзі України є три види підсніжника, які занесені в Червону книгу. Їх є більше видів. Але в нас тут поширений на нашій території іменно цей підсніжник білосніжний. Але оскільки він першим виходить з землі, його першого і перший страдає, першого його зривають. І перші букетики квітів на базарах продають іменно підсніжника білого. Якщо ще продають самі квіточки, то ще куди не йшло. Але коли вже з цибульками продають, це практично знищують. Все, знищують, воно вже не виросте, якщо його зірве. А зірве, поставить в стаканчик, довше там на 2-3 дні постоїть з цибулькою, потім викине, і підсніжника немає. Так що ця рослина особливо потребує уваги. Як от такі школярі, діти, навесні хочеться побігати десь в ліс, піти, кінчається сніг, вже все, і квіточка, коли появляється, і хочеться її зірвати. Але майте на увазі, що вона в Червоній книзі, вона жива, і треба її зберегти, щоб ще й ваші діти дивилися. Прихід весни значно додає роботи лісовій охороні Ужгородського лісгоспу. Нам треба йти в ліс, проводити рейди. Нам треба практично зранку до вечора бути в лісі, тому що люди йдуть у ліс, люди знищать первоцвіти, продають їх. Звичайно, ми йдемо в ліс, йдемо в рейди, проводимо роботу з людьми, з головами сільських рад, працюємо з правоохоронними органами, працюємо у лісі, людей знаходимо, штрафуємо, складаємо акти, боремося як можемо. Дійсно, це дуже велика проблема. Василь Кий, новопризначений на конкурсній основі з лютого місяця 2016 року, директор Ужлісгоспу. До того працював на посаді головного бухгалтера лісгоспу 15 років, тому роботу лісгоспу знаю. Ви знаєте, варто сказати, що дотепер я дивився на ліс, як на виробництво, з позиції цифр. Доходи, витрати, прибутки, збитки. На сьогодні, вже будучи керівником лісгоспу місяць, я зовсім по-іншому подивився на ліс. Я подивився
наліз зі сторони рекреації, зі сторони оздоровлення, зі сторони історико-культурного значення лісу. Я зрозумів, що я не хочу бачити ліс як джерело надприбутків. Я хочу бачити ліс таким, який виконує свої самі головні функції. Це природоохоронна функція, захисна функція, санітарна функція. Варварського знищення з боку людей зазнав і рябчик шаховий. Єдине місце в Україні, де він росте, це понизя Тиси і Латориці. Де Латориця впадає біля від Чопа до Мукачева на цьому проміжку понизі Латориці росте він. Більше його ніде на Україні немає. Рідкісний. І теж, ви бачите, на базарах його заготовляють, букетики такі шаховий, бо як шахматна дошка, в шаховому порядку розміщені ці фіолетові плями по ньому. І він дуже красивий. А саме його болюче місце, він не стоїть, практично його не можна зберігати. Купивши на базарі, донесеш додому, він вже пів'яв і вже не відійде. І просто люди не розуміють цього, і таку рідкісну рослину, просто для краси. Додому не встигли дійти, вже викидає в мусорник, бо воно пропадає. От. А тут він у нас росте, гарно прижив, ми його звідти привезли з Добронського лісництва, там дуже багато його є, якраз зоологічний заказник, там він охороняється. Але коли вже з лісу вимикують, лопатою викопують, треба на місці ловити, складати акти, штрафувати, щоб люди розуміли, що може, що не може. Бо другого виходу немає, що зробити. На екологічній червонокнижній стежці проростають і рослини, яких врятовано після пожежі. То на Франківщині було біля Брошнева, там це Рожнятівський район. Там ранньою весною, вже не рання весна, а пізна була, десь квітень місяць, друга половина квітня. І проїжджав там до родичів і бачив, що вдоль дороги горить трава, і тільки лишаються згарище чорно, і зелені листочки прив'ялі, такі по два листочки, дволиста любка. Ну і тоді я там успів, що я встиг з-під вогню взяти там 28 їх. Привіз тут, посадив, і наша в колекції цей експонат, ця грядочка. Ну там вже може менше, але вони збереглися з того часу і ростуть. І такі випадки будуть. Кожна рослина має свою історію, тут про неї можна багато говорити. От. Але треба до всього підходити розумно і з думкою про збереження. Потребує захисту і збереження собачий зуб. Ви бачите, що це екземпляр дуже цікавий, еретронію, чи собачий зуб, як його називають. Воно з-під землі вилазить, відкрив. Око перше вийшло, відкриває на світ Божий. А тут є кілька їх, вони повиходять і будуть такі красиві фіолетові квіти. З таким, як ікла в собаки. Так чомусь його і назвали в народі. Єдине місце тут таке, де він масово росте, це в нас на Тячівщині, біля Ущорної, в долині Ущорної. Там село Красне, Дубове, от в тому районі, там їх дуже багато. Теж змінюється, є в природі, прямо по лісі росте і такий класичний, фіолетового такого розового кольору, і білий, і є білі мутації такі. Ну, чисто біологічні, то буває таке в природі. Завершують навчально-пізнавальну стежку лісгоспу представники степів та Криму. Брандушка різнобарвна та шафран вузьколистий. Брандушка не росте у нас, в Карпатах її практично немає. Це рослина степів. Її ареал такий природній, це Луганщина, Донецьк, Запоріжжя, степи. Там така степова зона, і вона там росте. Вона із сімейства наших шафранів, щось похоже. Ну, квітка трошки інша, інші умови. Ну, вдалося просто фірми, тепер багато фірм, які займаються озелененням, альпійські гірки пропонують різні. І серед каталогів, по каталогах знайшов якраз, вона занесена до червоної книги, рідкісна рослина, зникаюча, тим більше, бо степи зникають у нас вже в Україні, заростають. І я думаю, що вона прижилася вже прекрасно, бо росте, зацвіла дуже гарно. І думаю, що буде у нас такий маленький ареал її
Діти, хоч діти побачать, що така є рослина. А що це за жовта квітка, що це за рослина? Це шафран кримський, вузьколистий. Шафран вузьколистий або кримський. Ну, на наших базарах теж його багато продають. Вчора на базарі останню знайшов, просто продає собі жінка пучки цього. Питаю, скільки, де ви то взяли? На городі, там в мене росте. А вже, каже, розібрали, лишилося тут 4 пучки. Ну, а якщо з цибульками, саме головне, що з цибульками. А кажу, а якщо все куплю? Ну, та сторгував на 40 гривень, та й забрав, підсажу нашу колекцію. Будем. А чому з цибульками? Бо воно швидков'яне, мабуть. Воно швидков'яне, що ж, ну, скільки той шафранчик, ну, день не постоїть у стакані сама квітка. А з цибулькою буде й тиждень стояти. Ну, а потім що, у місті там, хтось візьме, хлопець дівчині подарить, а потім не задумається, що потім воно ж зігнеться і висохне, і викинуть його. А з цибулькою воно тут прижилося, і от приходять діти, дивляться на це все і знають, що така рослинка є. Але погодьтеся, то можна і під сумнів взяти, невже вона в себе на городі з цибулькою, і не шкода брати з цибулькою і продавати? Ну, якщо не в себе в городі, може один другого крадуть, чи як там. Але в себе вони ж діляться, ці цибулинки діляться і їх, ну, розростають. А що, є люди, яким продати от цих 3 пучки, що я взяв за 40 гривень, а за 40 гривень 4 буханки хліба купить. Є люди, пенсіонери, які потребують цього. Тут можна говорити, що то не можна, що так. Тим більше, це свого роду, це ж, що ж тут такого. Під час мандрівки стежкою лісгоп залучив семикласників і до практичного заняття. Школярі посіяли рідкісні рослини східного та південного регіонів України, зокрема астрагал шаршисто-волокнистий. Цей наш астрагал, що ми тут будемо зараз сіяти, це Херсонська, Одеська область, південь України. Він там, це ж типова зона. Ну, ми попробуємо, тут теж сонячне місце ми таке підобрали, на низ дали трохи піску, щоб піщана земля була, прикрили землю, посіємо, полиємо і будемо чекати новий експонат 61-й. І так далі. І так кожен рік, кожну весну, кожну осінь і примножуємо. Будь ласка, що треба знати, щоб посіяти рослинку? Ну, треба знати трошки її біологію, що їй потрібно, на яких землях вона може рости. Її не можна в той же астрагал посіяти в наші глини, глиняні, важкі глини. Вона не витримає, звичайно. Аерація почви має бути. Значить, треба дати пісок вниз, щоб дренаж був, щоб кисень попадав у ґрунт. Ну і наскільки крупне мілке насіння, прикрити його ґрунтом, щоб воно не було і не глибоко, і не на поверхні, щоб дощ не вимив. Ну, такі більш-менш треба. І хорошу землю прикрити хорошим гумусом. Ямочки робити чи просто? Грядки, ці рівчачки. Стрічкою посіємо його, бо насіння достатньо. Не густо, так? Не густо, хай розростається. А може навіть і збережемо там частину насіння, щоб потримати до слідуючої весни в стіклянні банці, воно повинно зберегтися ще. Щоб не ризикувати все, якщо пропаде, щоб не все разом. Сподіваємось, школярам екскурсія запам'ятається назавжди, і вони, ставши дорослими, в природі будуть не варварами, а охоронцями. Ми садили астрагал. Ми його посадили 5 учнів, і вчитель біології Володимир Володимирович нас на уроки біології розказує нам, що шкідливо, там не можна це рвати. Вони дуже, дуже гарні, але треба себе стримати і не можна це рвати, бо вони дуже рідкісні. Нам показували багато різних цікавих квітів, одною з яких мені найбільше сподобався едельвейс. Ну, скажи, будь ласка, ти вже не дозволятимеш рвати ці квіти рідкісні? Ти вже зрозуміла, так, що їх не можна рвати? Я буду всім казати, що ці квіти не можна чіпати, вони є дуже рідкісними і їх треба берегти дуже сильно.